Вітаю на часі новини. Мене звати Ірина Ботнер. І сьогодні у випуску. Лікарня в режимі опорного шпиталю. Всі ліжка в інфекційному відділенні заповнені. Загинула молода мешканка міста. Нещасний випадок стався у дворі одного з будинків. Позачергова сесія. Депутати подали ініціативу про передачу ФСК «Олімп» у комунальну власність. Медпрацівники Южницької лікарні працюють в інтенсивному режимі. Всі ліжка в інфекційному відділенні заповнені. Головний лікар розповідає, якщо хворі на COVID-19 поступатимуть, доведеться перепрофілювати інші відділення. Наші журналісти поспілкувалися з медиками. Галина Сологуб розкаже більше про ситуацію в лікарні. Кількість хворих зростає. Майже 4 місяці міська лікарня працює в режимі опорного шпиталю. В медзакладі облаштували інфекційне відділення на 30 ліжок. Зараз тут зайняті всі ліжка. Нові пацієнти, хворі на ковід, поступають щодня, говорить головний лікар міста. На сьогоднішній день інфекційне відділення заповнено повністю. Воно на 30 ліжок, воно заповнено повністю. 5 з них знаходяться в палаті реанімації. А остальні в двох відділеннях, тих, що ми відкрили під інфекційне відділення, але воно на сьогоднішній день заповнено. І кожен день поступає все більше і більше хворих. За вчорашній день поступило 9 хворих, за вчорашній день 5 хворих. І так з кожним день з різницею в 3-4 хворих поступає порядка 8-10 чоловік. Водночас з пацієнтами хворіють медики. Наразі на ковід перехворіли і продовжують хворіти 70% медичного персоналу інфекційного відділення. Лікарі відзначають, що вірус мутує. Пацієнти поступають у важкому стані, і більшість з них – молоді люди. Із завідувачем інфекційного відділення спілкуємося в кабінеті головного лікаря. Діло ускладнюється тим, що ми маємо діло з новою, так сказати, генерацією вірусу, по всій видимості, тому що клінічне течення вже відрізняється від того, що було раніше. В першу чергу, це багато молодих людей болеють. Потім більш короткий інкубаційний період, тобто буквально 2-3 сутки вже ми маємо тяжку форму. Більш агресивне течення. Потому что раньше, если мы ставили акцент на людях пожилого возраста, с сопутствующими заболеваниями, сейчас вот лежит довольно много у нас людей 30-35 лет и довольно-таки с серьезным течением этого заболевания. Вот, кроме того, более устойчив он стал к лечению. Зараз Южненська лікарня приймає пацієнтів загальних захворювань. Однак, якщо кількість хворих на коронавірус зростатиме, доведеться закривати профільні відділення лікарні. Третій поверх – пологове відділення і так назване мікс-відділення, там, де знаходяться хворі остальних профілів. Я вже говорив, це терапія, це педіатрія, це гінекологія. І пологове відділення жінки на сьогоднішній день міста Южного народжують у нас в Южному. Якщо стане таке питання, це не виключено. Прийдеться закривати ці відділення і відкривати там, розширювати інфекційне відділення. Більше про роботу Южненської лікарні в режимі інфекційного шпиталю дивіться у програмі «Промова» з головним лікарем міста Романом Лиманським. Правоохоронці з'ясовують обставини загибелі молодої жінки. 30 березня у дворі будинку по вулиці Миру, 25, дівчина впала з 9-го поверху. Очевидцями нещасного випадку стали десятки людей. В мережі згодом з'явилися безліч відео з місця трагедії. Наші журналісти працювали на місці і поспілкувалися з очевидцями. По коментар щодо обставин, в яких працювали рятувальники, ми звернулися до головного управління ДСНС в Одеській області. Про це у матеріалі Альони Ковальової. Свідками трагедії довелось стати десяткам южненців 30 березня. Відео та фото з місця події одразу розлетілись мережею. Молода жінка, що стояла на карнизі балкону 9-го поверху, зірвалась вниз та загинула. В цей час внизу розгорталась рятувальна операція. Дівчинка з карнизу упала. Пожар пішов потім. Вже як-то так пройде. Вона дуже довго трималась на карнизі. Півгодини ми чекали МЧС, щоб ви розуміли, як працюють наші служби в Южному.
Потом они приехали, как обычно, у нас проблема машины под домом. Они не могли долго подъехать к этим подъездам, и не срабатывала лестница, подъемник, потому что машинам уже лет по 60, наверное. И вот буквально минуту они, она уже не удержалась. Потом уже пошел пожар. Но еще минут 10-15 мы ждали скорую помощь, а она дышала. Виклик до служби порятунку надійшов у 12:10. У повідомленні йшлось про жінку 1999 року народження, яка стоїть та тримається за віконну раму на зовнішньому боці балкону будинку по Миру 25. На місці працювали два екіпажі рятувальників, поліція та швидка. До місця події рятувальники дістали зі складнощами. Двір будинку був заставлений автомобілями. При з'ясуванні обставин ситуації рятувальники виявили загоряння всередині помешкання. Підрозділи прибули і встановили в ході розвідки, що в квартирі стало загорання домашнього майна на 9-му поверсі. Рятувальники негайно приступили до ліквідації пожежі, і пожежа була ліквідована на площі 1 квадратного метру. Да, дійсно, була в складі щодо під'їзду до будинку. Там було скупчення автомобілів, але пожежний рятувальний підрозділ автодрабина стала на необхідне місце, і рятувальники висунули драбину до вікна будинку. Наразі вирішується питання внесення відомостей до ЄРДР про нещасний випадок у зв'язку з загибеллю людини. У Южному поліцейські вилучили вдвох молодиків із сусідньої області наркотичні речовини, повідомляють правоохоронці. 19-річні юнаки виявилися жителями Миколаївщини. Було виявлено двох молодиків 19 років, мешканців сусідніх сіл сусідньої області, в яких було виявлено та в подальшому вилучено та направлено на експертне дослідження речовину зовні схожу на наркотичні засоби. Відносно, за даним фактом, за двома фактами, було відомості внесено до ЄРДР за частиною першої статті 309, це зберігання наркотичних речовин. На даний час за цими фактами очікуємо висновки експертів, і в подальшому буде хлопців притягнуто до кримінальної відповідальності з направленням акту до суду та винесенням судового вироку за вчиненням даних кримінальних правопорушень. Депутати зібралися на позачергову сесію. Питання стосувалося ініціювання передачі з державної до комунальної власності Южненської міської територіальної громади ФСК «Олімп». Детальніше розкажемо далі. Депутати за ініціативу передати «Олімп» в комунальну власність. 31 березня відбулося позачергове засідання сесії. Основне питання стосувалося комплексу «Олімп плюс Елада». Рішення підтримали одностайно. Депутати також підтримали умову проведення незалежної будівельно-технічної експертизи всього комплексу. У підсумку експерти мають відповісти на питання, чи можливо поділити ФСК «Олімп», до складу якого входять також готель «Елада» та котельня. Це дуже важливе питання. Я дякую ще раз всім, хто прийшов так оперативно на нашу позачергову сесію. Це питання стосується нашої громади, нашого міста. І, в принципі, це питання стосується дуже, дуже близько всього спорту, великого, професійного і непрофесійного в Україні. Тому що я буду вимушений повторювати, це найкраща спортивна споруда, яка надає найкращі послуги з точки зору проведення змагань, зборів і проживання для спортивних команд. І тому є велике занепокоєння з приводу цих намагань наш найкращий в Україні спортивний комплекс розділити, віддати в оренду, комусь в управління передати. Це сприймається абсолютно негативно. «Олімп» об'єднав депутатський корпус. Питання дискусії не викликало. Депутати вчергове наголосили на необхідності зберегти комплекс цілісним. Уже сьогодні, по-моєму, достатньо багато інформації і заключення спеціалістів о том, что сегодня этот объект действительно неделимый, он так спроектирован, как единый комплекс, и поделить его достаточно сложно. Поделить можно все, надо оценить, какие средства это выльется. Может быть, наоборот, эти средства направить на его содержание на какой-то период и модернизацию.
Вот. И сегодня уже, по-моему, не только спортивная общественность, а все небайдужие, как говорится, в Украине, не только в городе Южном, понятно, напрямую, отзываются о том, что нельзя этого допустить. Господа, вы строите что-то новое, надо сказать. Постройте подобное, постройте лучше. И потом о чем-то говорите и, будем говорить так, чего-то добивайте. Сегодня надо сказать одно, что прежде всего, я не уверен, что в ближайшее, правильно, многие спортсмены говорят, вы постройте за 10 лет, за десятилетия хоть что-то подобное. Вот. И рядом города, которые вот областной центр Одессы, к сожалению, было несколько проектов. К Евро-12 было запущено строительство спортивного комплекса, ни один вопрос не решился. Поэтому, а сегодня, говоря о том, что мы движемся там, в Европу, там, в Америку или еще куда-то в цивилизованные страны, надо съездить и посмотреть, почему вы туда ездите, восхищаетесь количеством спортивных залов, спортивных тренажерных, бассейнов и так далее, когда люди проводят свой досуг и кроме, ну, занимаются и профессиональным спортом, и люди проводят досуг, и дети отличены от улицы и так далее. А у нас в стране почему-то это надо разрушить, при этом говоря, что у нас, ну, мы соблюдаем европейские ценности. Наостанок депутати підтримали пропозицію запросити одного з керівників Фонду держмайна України на наступну сесію. Засідання відбудеться 8 квітня. ДП МДП «Южний» звертається до президента. Лист розмістили на сторінці підприємства у Фейсбук. У зверненні, зокрема, йдеться. Під виглядом громадської організації «Деструктивні» фінансово-промислові групи намагаються захопити контроль над морським торговельним портом «Южний». Малочисельна група осіб вже декілька місяців веде агресивні дії, направлені на дестабілізацію ситуації на підприємстві. Вже тривалий час деякі громадські діячі безпідставно звинувачують працівників державного підприємства та керівництво Міністерства інфраструктури України у тяжких злочинах, що не підтверджується жодними доказами. Та є такими, що направлені на посягання честі, гідності та ділової репутації посадових осіб. Їх дії направлені на створення негативного іміджу ДП МТП «Южний», що може вплинути на операційну діяльність Держстивідора, написано у зверненні. Такі новини сьогодні. Бережіть себе. До зустрічі у п'ятницю.